буде? Я все одно найду. Я все одно найду. О, іде. Іде. Боже мій, яке щастя, коли є добровольці, коли нікого не треба вести за руку. І так наречення, а ще треба коя. Отой, що стоїть за шовиком. Сама завідна роль. Полежить 100 грам вип'є. Не вода, не компота, 100 грам. Натурально, і бабі все натуральне. Так, так, що ж є. Коля, де Коля? Хто буде Коля? Хто не похвилявся, хлопці? Є можливість? Боже, Коля. Ні, це так. Спочатку маму обнімають, а потім наречене. Так, наречене сідає. Так, а Коля? Кліп треба. Де Коля? Іде! Коля, Боже, рітміки мій! Коля такий, як треба. Ну все має бути натуральне! Натуральне? Так, Боже! Куди Коля? Куди Коля? Я дійшов. Куди я підтримую? Коля, тут лежати треба. Тут, я думаю, ти справишся. Роль дуже складна. Дуже. Боже, ні, Коля, недовго. Не навіщо я рядом не лягу. Бери під руку. Мужик мріє. Саме з тих, що стулюють, куди достають. Коля, урочисто тебе проважаю. Володя міг, коли ти достав. Боже, Коля, ще й балакучий. Нічого, зараз 100 грам вип'єш і перестанеш балакати. Так, лягай, Коля. Лягай. Хто не поможе? Коля, почини графіна. Як? Пікою до людини. Так, Коля, стакан. Я не пишу. Подивись, тобі завідує зараз весь зал. Всі мужики завідують. Тримай, щоб не перевернувся стаканчик. Коля. Ого. Ковбаска є. Коля, де? Ковбаска. А ще є дві дружки. Надька і Людка. Коля, ви подаєте? Вони йдуть, так як колись ходили по шалаші, і збирають гроші. Колись збирали на хлопчика на дівчинку. А зараз все на ЗСУ. Ми допомагаємо як можемо. З кожного концерту. І чим більше, тим краще. Ви не повірите, більше як 3 мільйони дістафетний батальйон вже на поле двох. Скільки ми всього купили, скільки врятували наших хлопців. Бо ми і реби купляємо, і дрони-камікадзе, генератори. Що ми тільки не купляємо? Машини, реанімаційні автомобілі. Ми долучаємося до великих програм і до маленьких. Робимо все, що можемо. Я думаю, ви не станете бідніші на пару гривень. А чи є життя від сьогоднішнього концерту за ці кошти буде врятоване? А весілля почалося! Поїхали! Thank you.
мама. Куди вона? Тут черга вже сформувалася, перепрошую. Коля, лягай. Боже, слухайте, таких два мужика. Коля, що ти приліпився до мене? Як горить мені. Чую серце, отак іде. Отак чого? Отак. Боже, ще на те сторону, бо ще серце чує. Значить, ще нормальний мужик, нормальний мужик. Слухайте, я така щаслива, що такі сьогодні гарні попали. 60 на хвилину. Кому? Коля, куди я? Боже, математик чи що? Боже, доктор? Він почитай, да. Боже, слухай, Коля, дай адрес. Ми після концерту до тебе додому. А з дружиною чи сама? Дружина. Але не підкаблучник, ні. Аплодуємо Колі. А ще аплодуємо наша молодих. От має бути крапка в цьому дійсві. Це мають молоду розібрати. Розбирають молоду, ну в кінці весілля. Ні. Ви не розбираєте, ні. Є вже того. Спеціально люди, які то роблять. Можна я розберу? Коля, бере мене під руку. Ідемо вперед. Ми не будемо подивитися, Коля. Не дивися на мене, дивися на мене. А ми всі разом робимо те, що роблять на кожному весіллі гості. В любому регіоні. Горіла сон. Артистам!